Мої вітання усім глядачам. Це проєкт «Інтерв'ю дня» на першому міському телеканалі. У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про зелену перлину Кривбасу без перебільшення, тому що ботанічні сади мають не всі, навіть обласні міста України. У нас у гостях сьогодні завідувач відділу «Інтродукція та акліматизація рослин», кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник, представник ботсаду нашого Бойко Людмила Іванівна. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Людмило, приємно вас бачити, здалеку до нас приїхали, тому що ботсад знаходиться все ж таки трішки у віддаленні від центральних районів міста, але тим не менш, це не зменшує його, його такої, знаєте, ролі, тому що і екскурсії туди направляють, коли до нас приїжджають гості у Кривий Ріг, і високопосадовці, у тому числі, і звичайні люди, туристи. Але, на жаль, ботсад потребує дуже великої уваги і підтримки з боку не лише держави, а й місцевої влади. Про це сьогодні поговоримо. Ну, але перше запитання буде все ж таки про весну у ботсаду Криворізькому, тому що весна була нетипова, було кілька подій. І кліматичних, і подій людських, тому що 40 років ви відзначили цієї весни. Я вас з цим вітаю, що незважаючи ні на які негаразди, ви все одно, знаєте, як квіточка, яка пробивається крізь асфальт, ви вистояли, пережили карантин і зараз вже, в принципі, працюєте. Тож, кілька слів про те, як пережив весну Криворізький ботсад, як відзначили 40-річчя і які були особливості пов'язані саме з погодою, тому що весна, особливо травень, був дуже холодним. Дякую. Весна була дійсно для нас особливою. По-перше, як вже ви сказали, у нас було 40 років нам. Звичайно, ця дата, у нас декілька днів народжень, ми можемо святкувати їх і в інші часи. А чому? Тому що рівно 40 років тому рішенням міської ради було виділено нам землі. Раніше вони були радгоспні, тепер нам їх виділили. І саме з того часу пішов відлік будівництва ботанічного саду. Саме тоді, 40 років назад, були висаджені перші масиви рослин – берези, клени, липи, сосна і потім так далі, і далі, і далі. А це було тоді абсолютно якась пустеля? Це були абсолютно пусті поля, були лише лісосмуги, які завжди на полях, на колгоспних, радгоспних були, як захисні лісосмуги, а все решта були просто пусті поля. І от з цього відліку почалося будівництво ботанічного саду, але як наукова установа самостійними ми стали дещо пізніше, уже в 1992 році, саме 20 травня, коли ми вважаємо днем нашого народження, але 92-го року, і тому, якщо вважати як самостійна наукова установа, то 28 років нам у цьому році було. Але ж яка рослини, площа ботсаду? Площа ботсаду 52,4 гектари. Величезно. Саме тоді, так. Саме тоді нам виділили ці землі, і саме з того часу ми їх стали заповнювати. І наразі ми маємо дуже добру колекцію, яку вже навіть нам тіснувато на наших територіях. Хочеться розширити. Хочеться вже, так. Тож, як святкували 40-річчя? Ну, на жаль, особлива весна була не тільки в плані в тому, що в нас ми були іменинниками, а і особливістю була і погодні умови, ну і, звичайно, карантинні обмеження. То в зв'язку з цим такого святкування у нас не відбувалося. На місцевому рівні ми там привітали, наукова спільнота нас вітала, містяни вітали, наші знайомі всі нас вітали, але таких масових заходів, звичайно, не було. Це, звичайно, пов'язано було з карантинними заходами. І тому ми, скажімо так, наші рослини вітали нас і дякували навіть нашим містянам за увагу до них, тим, що саме при цих кліматичних умовах цієї весни вона була така затяжна, холодна, але волога. І рослини показали себе в найкращому ракурсі. Вони добре квітували, масово квітували. Саме на цей період, коли от якраз розпочався цей карантин, масово квітували у нас тюльпани. До речі, в цьому році вона була оновлена колекція, нові сорти ми завезли. І, на жаль, такого відвідування взагалі не було. І тому і цвітіння тюльпанів, і цвітіння бузків, і цвітіння півонії деревовидної, і сакури – все це було настільки гарно, але, на жаль, воно проходило дистанційно, як зараз. І помилуватися вживу не було. Але ми намагалися в всіх соціальних мережах
ми демонстрували, показували людям, що ми живі, що рослини наші чекають кращих часів. І ну, нарешті ми відкрилися, і нарешті тепер нові колекції, які зараз тепер вже квітують, тепер вже ми їх можуть споглядати наші гості, наші відвідувачі. А в якому режимі зараз працює БОЦАТ? Чи дозволено вже відвідування більш-менш якимись там групами людей? Ботанічний сад дозволено вже відвідувати. На жаль, є ще обмеження карантинні, ну, які заключаються лише в тому, що ми не проводимо групових екскурсій. Це, звичайно, обмежує кількість відвідувачів, але ж все-таки люди приходять, і ми просимо дотримуватись меж карантинних, так і не збиратися великими групами, не більше там хоча б 8 чоловік. Але територія саду 52 гектари, повірте мені, дозволяє витримувати на всі карантинні рівні, норми, ці карантинні норми. Так, а люди так. Вже потягнулися до саду? Люди йдуть. Це дуже приємно. Люди йдуть, тому що зараз квітують такі гарні колекції. Зараз у нас починає квітувати півонія. Вона в нас шикарна колекція, вже 84 сорти. Зараз у нас квітують наші всі чагарнички. Такі цікаві. Ці і спіреї, і кизильники, вейгели, півонії деревовидні. Ну, всі ці колекції зараз квітують і зараз є, ну, на що подивитися в ботанічному саду. На жаль, буски так прийшли майже вже без уваги. Mm-hmm. Ну, от, ну, але ж бачили їх. Кожного, так, буквально кожні 2-3 тижні якась рослина починає так квітнути і завжди є на що подивитися. Завжди. Я завжди говорю, що в нас сад от 4 пори року і завжди ми маємо що показати. Тому що у нас зібрані колекції з усього світу. І, звичайно, там рослини є і навіть теплих кліматичних зон. І у нас є колекція оранжерейних рослин, яка нараховує близько 1000 таксонів. І тому навіть в зимовий період ми завжди, нам є що показати, є чим помилувати відвідувачем око. Тобто ми завжди готові. І осінній сад, який у нас гарний. Весняний взагалі на сьогодні ця смарагдова така зелень, це просто дякуючи знову ж таки погодним умовам. Зазвичай, коли вже такі такий період сонце, вигорає все, уже така трава стоїть, а це такий смарагд, що навіть якщо не квітує просто щось там, зелень, все, то так, зелень така, насичена, що це ну, просто неймовірна краса. А, до речі, от ви спілкуєтеся з колегами з інших міст України, з іншими представниками ботсадів. На якому рівні вважається от Криворізький саме? Чи займемо ми таку, знаєте, ну, чи знають нас в Україні? По-перше, я хочу відмітити, що у нас в Україні ми академічна установа. Ми бюджетна організація, державний бюджет. І у нас в Україні всього було раніше три таких сади. Донецький ботанічний сад, Київський ботанічний сад і Криворізький. От. А решта ботанічні сади, вони університетські, тобто там академії, сільгоспакадемії. І, а саме така наукова, ну, академічна установа, ми були один із трьох. І ми дуже надзвичайно на високому рівні. Я ну, не вважаю, що це ми так хвалимося, але це так. Нам завжди говорять, що у вас сад просто чудовий. Як зібрання колекцій, так і в такому стані він, в доглянутому. Незважаючи на те, що фінансування не, просто ну, фінансування, звичайно, дуже, дуже проблемне фінансування, але ну, ми про це ми ще поговоримо. Так. Ось ви вже затронули цю тему стосовно рослин, які у ботсаду є. Територія величезна, понад 50 гектарів. Скажіть, скільки рослин, чи можна порахувати взагалі рослини, які там ростуть, і якими працівники ваші пишаються найбільше, от найбільш, можливо, рідкісні, або найбільш доглянуті якісь, от які б ви виділили? Знаєте, дуже складне питання, тому що я як ботанік, я як працівник саду люблю всі ці рослини. І в тому одне хочу сказати, що в нас 4000 найменувань різних рослин на території ботанічного саду. Це і група деревно-чагарникових. Це мається на увазі видів, так? Видів, сортів, різновидів. Ні, фізичну кількість штук – це складна справа. Навіть її, не порахуєш. Навіть її ну, перерахувати складно, це ми перераховуємо, коли йде інвентаризація. Але взагалі для нас більш важливо такий склад видовий. Видовий. Так, звичайно, видовий склад. І наразі в нас близько 4000. Серед них більше 1500 – це деревно-чагарникові рослини. І пишаємося ми тим, що саме ця група деревно-чагарникових рослин має в нас особливий статус. Це статус національного надбання України. Тобто це такий високий статус, який зобов'язує нас уважніше до них відноситися, більше їх зберігати,
зберігати. І ну, дещо він фінансується, навіть виділяється фінансова підтримка на цей об'єкт. Вона, звичайно, а така символічна. А чому саме ці рослини так обрали таким надбанням? Ми, коли Академія наук оголошує такий момент, який виділяє найбільш важливі, найбільш гарні такі об'єкти, які вважаються, що на рівні держави можна охороняти. І ми порахували, що в нас у промисловому регіоні наша колекція деревних та чагарникових рослин заслуговує на такий статус. Ми подали і нам підтвердили його, і ми от уже з 2011 року маємо цей статус, ми його підтримуємо. Це, звичайно, зобов'язує нас уважніше і відповідальніше до цього відноситься, але це дуже такий, ну, нам, так, ми бонус гордимося, такий, так, да? Ми гордимося ще тим, що маємо такий статус. Гарна дуже в нас колекція квітково-декоративних рослин, і з природна також флора, не тільки культурних, а й природної флори теж десь близько 1500 всього. І дуже гарна в нас і колекція тропічних і субтропічних, близько 1000 найменувань. Хоча і це знаходяться... Це ті, що в оранжереї? Так, це оранжерейні рослини, це те, що я говорю, що в нас круглий рік є чим помилуватися. Здивувати. Так, так. А як часто поповнюється взагалі колекція ваша ботанічного саду, і чи є місце, тому що ви кажете, що вже трішечки навіть затісно? Ну, ви знаєте, цей процес, він безперервний. Тому що ми працюємо, життя йде, з'являються нові види, які до цього часу, ну, ми ще не знали їх, там деякі, от як природні види, там знайшли в природі, ми намагаємося їх інтродукувати. А ще дуже на сьогодні дуже такий важливий момент, як виводяться нові сорти, нові різновиди відкриваються. Це все настільки високодекоративні рослини, які, ну, звичайно, ми, як ботанічний сад, просто не можемо їх не мати. І тому ми намагаємося весь час поповнювати ці колекції. А яким причому, чином ви купуєте? Так, ви якось замовляєте це за кордоном? Чи у нас є різні шляхи поповнення колекцій. Перший, як для науковців, у нас він завжди був таким, ну, якби в пріоритеті, це обмін насінням і живцями, і живими рослинами з іншими ботанічними установами всього світу. Mm-hmm. У нас раніше, на жаль, зараз цей момент трошки в зв'язку з змінами такими в усьому світі, не лише в нашій країні, вже ускладнений цей обмін. Але раніше ми 130 країн світу, ми відсилали свої, називається воно «Делектус», така книжечка, де ми пропонували список насіння, яке ми своєї репродукції можемо їм запропонувати. А вони нам свої пропонували. Все це було це дуже гарно, на такому високому рівні науковому. Все це було безкоштовно. З якими країнами найбільше співпрацювали? Ну, дуже, ви розумієте, різні. Я як більш працювала з тропічними і субтропічними рослинами, то більш мені було цікаво саме із природних місць зростання. Нам присилали навіть і Австралія, і Китай. Дуже багато таких, ну, з природних місць, ну, хоч і багато, звичайно, інтродукованих в ботанічних садах, але, ну, з надзвичайно різних місць. І це така цікава дуже спосіб обміну був. Зберігається він? Він зберігається, але не в такому об'ємі, тому що зараз, ви розумієте, дуже складно, коли ми пересилаємо насіння, ми вже підписуємо зобов'язання, що це не комерційна діяльність. Ну, дуже багато таких перепон, карантинні інспекції. Дуже складно це, але продовжуємо, ну, звичайно, вже не так інтенсивно, як раніше. Зараз ми основний, скажімо так, спосіб поповнення колекції – це обмін живими рослинами з іншими ботанічними садами, а також дуже важливо, ми навіть, ну, намагаємося зараз придбати нові рослини в садових там центрах. Але оскільки, бо у них є можливість привезти з-за кордону ці нові цікавинки, і вони коштують, звичайно, певні кошти треба вкласти. У нас, ну, дуже обмеженими коштами, і тому ми приймаємо участь в всіх соціальних проєктах, які об'являються у нас у місті. Ми їх виграємо, нам виділяють на ці виграні соціальні проєкти кошти, і ми на них, ну, якщо ми там висадити, все спланувати можемо своїми руками без фінансового вкладення, то рослини ми, звичайно, можемо придбати саме за ці кошти. Таким чином ми добре, ну, багато вже останнім часом створили нових експозицій або вдосконалили вже існуючі раніше. Ну, ботанічний сад безперечно є туристичним об'єктом Кривого Рогу, промислового Кривого Рогу, ботанічний сад, так? Така цікава історія. Скажіть, яку програму ви пропонуєте туристам, які от саме родзинки, про що, ну, кілька таких, знаєте, цікавинок, можливо, хтось зараз з наших містян подивиться і захоче приїхати і подивитися на власні очі? Ну, по-перше, туризм ми завжди розвивали, і особливо останнім часом, коли у нас в місті став розвиватися промисловий
світовий туризм, ми обов'язково включаємося в це направлення, бо ви ж розумієте, тут ми це, по-перше, що це пропаганда нашої праці, наших рослин, а по-друге, ми заробляємо кошти таким чином. Тому екскурсії ми завжди проводимо, ми намагаємося урізноманітнювати маршрути екскурсійні, ми пропонуємо тематичні, ми пропонуємо як групові, так і поодиночні ці екскурсії. Тобто намагаємося підготувати на високому рівні наших екскурсоводів. От. І придумуємо нові якісь такі цікаві маршрути. Якісь такі... Ми навіть проводимо уроки. Вчителі біології телефонують і запитують, ви змогли б провести урок, там способи розмноження рослин, наприклад. Ну, ми добре, з задоволенням, приходить клас, і ми вже на живих рослинах, на об'єктах все це показуємо, розказуємо. І це дуже так важливий такий освітній момент. Це теж дуже важливо. От, до речі, про існування і про статті доходів ботанічного саду. Я так розумію, що, звичайно, що більше до вас людей приходить, то більша кількість коштів і більше можливостей потім щось зробити. Кілька слів про те, які найбільш проблемні моменти, що треба у першу чергу зараз ботанічному саду налагодити, скажімо так, які проблемні місця. Ми також неодноразово, як телеканал, висвітлювали, там і місток у вас є, який потребує уваги, і, в принципі, я думаю, що була б воля міської влади, вже можна було б давно це зробити. Які ще нюанси, на які треба кошти, і що ніяк от держава не зробить? Ну, я хотіла б вам сказати, що знову ж таки одним словом фінанси. Бо у нас є все. У нас є спеціалісти висококваліфіковані. У нас є бажання, у нас є плани, масштабні плани, мрії. Все це в нас є. Але, на жаль, їх втілення дуже залежить від фінансів. А які саме, першу чергу, що вам потрібно? Наприклад, ми навіть цією весною ми втратили дуже велику частину доходу із-за карантину, тому що не було відвідування. Ми дуже багато втрачаємо від тому, що в нас не відремонтований цей міст, і він дуже незручно. Якщо ми вже звикли, ми там обходимо, то люди різного віку, і похилого, і просто їм не хочеться дуже далеко, незручності. І це, звичайно, зменшує кількість відвідувань. У нас оранжерейний комплекс досить такий страждає, тому що я, чесно кажучи, коли я буваю у відрядженнях в інших ботанічних установах, мене якось так дуже мені сумно дивитись на те, що ми навіть не можемо, уже всі ботанічні сади мають таку сучасну цей дах, полікарбонат, а в нас скло, звичайне скло, яке було ще За радянських часів, яке, по-перше, аварійне, по-друге, воно не держить тепла. Дуже-дуже таких багато проблем. І, розумієте, якби були фінанси, ми і розвиваємо нові куточки створів, ми ремонтуємо все. Ми навіть фахівців можемо до себе ще залучити, яким би ми могли достойно заплатити зарплату. А що, у нас, чесно кажучи, 60% у нас співробітників на мінімальних окладах. Ви розумієте, що це значить? Тому дуже складно, і тому ми весь час звертаємося, наш директор звертається, він навіть весь час нам говорить, давайте створимо таке, як общество любителів ботанічного саду, які може меценати, які може пропонували якусь свою допомогу. А не було таких, до речі, хто просто люди, там, не знаю, які мають такі можливості якісь? Ви знаєте, фінансово, на жаль, фінансовані. От на цієї весни в нас були такі волонтерські програми, люди приходили з інших підприємств, вони допомагали нам висадити там якісь рослини, там підготували поле, наприклад, у нас шикарна колекція хризантем, ми, до речі, на осінь знову готуємо бал хризантем. І от вони прийшли на добровільних, скажімо так, засадах, допомогли нам підготовити це все, а фінансово, на жаль, складно. Не хотілося б на цьому завершувати, але час нашого ефіру, на жаль, вичерпується, і я таким чином хочу закликати всіх криворіжців абсолютно приділити увагу нашому ботанічному саду, тому що це дійсно зелена перлина Кривого Рогу. Приїжджайте на екскурсії, таким чином ви робите внесок в існування взагалі цієї установи, а є на що там подивитися, абсолютно в цьому впевнена. В нас у гостях сьогодні була представник ботсаду, кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник Людмила Іванівна Бойко. Я вам дуже дякую за спілкування. Будемо сподіватися, що з'явиться або меценат, або міська влада приділить цьому увагу, і наш ботсад розквітне ще з більшою силою. Друзі, на цьому все. Дякуємо за увагу і до зустрічі в ефірі.